Це мій будинок, в якому ми проживаємо вже 2 роки. І після того, як виїхали з Харкова після початку війни. Альбіна Куницька розповідає, проживала в цьому будинку до 16 років. Коли переїхала до Харкова, за будинком ніхто не доглядав. Була в жахливому стані, дах був з дирками, і на кухні зовсім ні одної розетки не було. У травні 2023 року в Копичинецькій громаді розпочали облаштовувати будинки для переселенців за проєктом американської організації Core Response. Жінка каже, про проєкт дізналась через Фейсбук та звернулася за допомогою. Розповіла, що вдалося зробити за гроші проєкту. Закрили нам люк, зробили нам двері, що було дуже важливим для зберігання тепла. Поставили конвектори, поміняли нам вікна. Альбіна Куницька каже, також перекрили дах та зробили ванну кімнату. Не було в нас ванної кімнати, ми користувалися цим туалетом і користувалися цим душем. В іншому відновленому будинку живе Наталя Воловенко із Краматорська. Сюди із сином переїхала у вересні 2022 року. Жінка каже, перед заїздом тут облаштували усе необхідне. Зробили нові вікна. Оце все нові вікна. Тут були старі вікна. Ось, будь ласка, там теж нові вікна по всій кімнаті. У нас є меблі, є кухня. Це завдяки ним. Чайник, мультиварка. У Копичинецькій громаді за 8 місяців роботи проєкту «Будинки для ВПО» відремонтували та облаштували 24 будинки із 27. Каже керівник цього проєкту Арсен Калічавий. Ще в жодному будинку рік не пройшов, і як ми спілкуємося з власниками, більшість з них вони готові, щоб переселенці продовжували там жити безкоштовно надалі. Проєкт діє за гроші американської організації Core Response, каже Арсен Калічавий. Бюджет проєкту – 110 тисяч доларів. Кожен будинок має свій окремий бюджет. Відповідно до потреб виділявся окремий бюджет, який потім був затверджений донором для кожного з будинків. За словами начальниці відділу комунікації Копичинецької міської ради Аліни Матвіїв, у громаді проживає понад 700 переселенців. Наталія Бунчук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.